Для початку нагадаю, що під цим відео ви, як завжди, знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. Я поширюю лише ті збори, котрим довіряю сам. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Я продовжую рух по Сахарі в Мавританії, долаючи великі відстані без будь-якої можливості десь заховатися від спеки. Незабаром дістаюся віддаленої автозаправки, до якої прямував в минулому відео. На щастя, вона виявилась діючою, тож я отримав змогу трохи тут відпочити. Ба навіть більше, я мав тут душ, який здався мені найкращим у моєму житті. Що ж я на цій заправці? Тут практично нічого немає, кінець світу. Лише побачив хлопців тут, які щось перуть. Один із них здогадався, що мені треба. Сказав, в нас дуже мало води, але якщо ти зачекаєш 5 хвилин, то я тобі принесу вон звідти і ти помиєшся. Тож він так і зробив щойно, я помився і це кайфіто. Трошки освіжився. Власне, заправка знаходиться з того боку, і там маленький магазинчик, а з цього боку це швидка допомога, станція швидкої. My name is Abdusalam Nyang. I'm a nurse. And we're here for save the way, for the security way. If, for example, we have an accident, the people call us and we'll come for the first nursing practitioner. All right. And bring the patient to the hospital. Yeah. So you are servicing for all this highway? No, No? we have just an interval Interval. How Yeah. many kilometers? for 50 kilometers in the year and 15 year. Ось такий от невеличкий магазинчик. Знову майже нічого немає, що їсти, хоча полиці повні, але вони вгинаються від цих хімічних товарів. Тож я собі вибрав кукурудзку, яку я люблю. Слава Богу, вона тут знайшлася. І так я пообідаю. Хлопець тут, продавець, заліз, відпочиває на холодильнику. Інший, там його помічник заправляє машину, а вон там знаходиться швидка. І тут ще час від часу приїжджають подорожні. Ось, наприклад, бусик по дорозі на Нуакшот. Пасажири виходять і щось будуть купувати тут в магазині. Я сиджу, охолоджуюсь в цьому магазині. Ще принаймні пару годин думаю тут бути, тому що зараз пік спеки. Ну і ми так спілкуємось з хлопцями, з перекладачем. І він мене запитав, як ситуація в Україні. Я взагалі здивований, що досі ще люди можуть питати таке, наприклад, як українці загалом ставляться до цього, до Росії, до Путіна, чи хочуть вони жити з Росією, чи ні. Дуже дивне питання, як для мене, тому, але в будь-якому разі я намагаюся завжди їм це пояснити. І зараз цьому хлопцеві з перекладачем там протягом хвилин 20 пояснював. So you asked me this. Щойно мене хлопець пригостив ось таким от дуже традиційним напоєм тут. Вони, беруть трохи молока і розбавляють з водою, більше води, ніж молока. І називається це альзрік, щось таке. І це насправді п'ють більшість людей, котрі живуть тут в пустелі. Ось такий от напій. Тепер у мене 50 кілометрів проти вітру до наступного місця, де, сказали хлопці, буде ресторан і заправка. До того нічого не буде. Ну, я заправився вже тут 3 баночками кукурудзи
і молочним напоєм традиційним, тож можу їхати. Wild, wild beast, somewhere there lives a terrible unseen beast. Nobody met him, but everyone knows about him. Fine, thank you. The climate is good. Now it's better than before. Because by the sea is better. Yeah. Okay, have a nice trip. Bye. Ось так іноді зупиняються і просто привітатися і спитати, як справи. Між іншим, доречне було питання від них про клімат, чи подобається мені клімат. Я кажу, краще, ніж раніше, тому що справді я зараз доїжджаю вже до моря недалечко. І я відчуваю, що тут прохолодніше, значно прохолодніше. Прям нормально, я б сказав. Але, напевно, це не просто так, а ще й через те, що тут зараз проходять грози. Оце той краєчок грози проходив вчора біля автозаправки, на якій я ночував. Трошки подощило. А тут, кажуть, дощило дуже багато вчора. І зараз я бачу все небо там затягнуте. Не знаю, чи то гроза, чи буде гроза, чи вже була гроза. Але ось таке от все сіре. Це насправді класно, тому що воно приносить прохолоду. Wild beast, somewhere there lives a terrible unseen beast. Nobody. І от увечері я дістався ще одного села, де зупинився на ніч. Фактично це було ще одне кочове поселення з фанерними будиночками. Жодної мурованої будівлі тут я не бачив. Це фанерний ресторан, поруч фанерний магазин. І між ними фанерний готель, у якому мені подали їжу з ресторану, а також воду, щоб помити руки. Пісок просто скрипить на зубах. Але рис смачний. Кручу, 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 кручу педалі. Ночував я у своєму наметі поруч із готелем. Вночі був сильний вітер. Я думав, якщо почнеться така буря, як тоді на заправці, то капець моєму намету. Але, слава Богу, такого не було. Але вітерець був добрячий, пошарпало так намет. Ну і в наметі тепер відчуття, що не торкнися, то все пісок. Відчуття, що пісок на всьому, хоча не скрізь видно, але відчуття є. Просто всюди сущий пісок. Тут трошки насипало. Дуже скупий вибір того, що можна тут поїсти реально. Я взяв молочко і ось такі от булочки. І вони всі цим, в принципі, снідають. Дехто з чаєм, дехто з молоком. Більше важко знайти щось із реальної їжі в магазині. Зате мільйонні вибори печеньок, вафельок, чіпсів. Ну а чоловік в ресторані поки що не готує і взагалі жоден ресторанчик тут не працює поки що. Я думаю, що вони з обіду починають. І такі ж я бачив в попередньому селі. Це я наразі тільки був в одному містечку насправді. Суцільна пустеля. Весь цей час їду по суцільній пустелі. А ось як снідають тутешні чоловіки. У них такий чай. Вони його готують прямо тут. Цей чоловік мене запросив до них на чай. І тут вони сплять, ночують. Тут багато таких
готельчиків, кімнаток, збитих з дошок з фанери. Вони тут ночують перед тим, як їхати далі. Мухаммед, окей. And you? Abdullahi. Okay. And you? Ali. Ali. Nice to meet you. And you? Mr. Messi. Leo. Messi? Leo. Leo. Окей. Nice to meet you. Ось так виглядає звичайний провінційний сільський готель по-мавританськи. В принципі, тут інакших не буває, тому що Мавританія це реальна країна-пустеля. Неймовірно бідно, неймовірно первинно, неймовірно просто. В порівнянні з цим Марокко – це була ще та цивілізація. Навіть в пустельному краї, в Західній Сахарі. Ти хоч і проїжджав велетенські відстані по 100-150 кілометрів, але ти розумієш, що ти приїдеш в якесь село і там буде, в принципі, ти легко знайдеш їжу, ти зможеш помитися в мечеті чи будь-де і переночувати в безпеці. І ти знаєш, що ти приїжджаєш, наче в шматочок цивілізації між далекими відстанями. Тут такого немає. Ти не знаєш, де ти опинишся, в якому селі, серед яких пісків ночуватимеш. Ось так виглядають типові села мавританські. Електрики тут немає. Біля деяких будинків видно сонячні панелі. Тобто вони накопичують десь в акумуляторах. Вода, наскільки я розумію, в них йде по трубі. Десь за сотні кілометрів звідси доставляється і зберігається в таких міхах, великих таких гумових міхах. Це доволі поширене явище тут. Тут в основному так зберігають воду. Ну і це, напевно, і є всі блага цивілізації, які доступні тут. Хай, салам. What? Дітлахи почали просити в мене якихось гостинців. Дав їм фініків. Ой, життя. Сьогодні маю намір доплентатися до Нуакшота. Лише 105 кілометрів. Hi guys! На під'їзді до столиці я несподівано зустрів дуже незвичайних мандрівників. Why you are running and you are cycling? Because cycling is too easy. Right. We started in Cape Town and ran all the way up Africa. Really? Yeah. Oh my god, you are so cool. What's your name? I'm Fritz, hey. I'm Volo. Hey, nice to meet you. Max. The initial idea was to go from Cape Town to Cairo and break the world record, fastest time running. Wow. But we didn't want to do it with a support car, so my brother is on the bike. Wow. And then in Ethiopia we couldn't continue because of conflicts in northern Ethiopia, war in Sudan. So we took a plane to Dakar, and now we run from Dakar up to Tangier, and then it's done. Wow, so cool idea. Вау, які неймовірні чуваки! Це вперше я зустрів таких мандрівників. Дуже оригінальний проєкт вони роблять. Один біжить, інший їде, уявляєте? Ніколи таких не зустрічав раніше. Я залишу під цим відео посилання на їхній інстаграм, щоб ви могли за ними слідкувати, бо вони того варті.
коли би ще я проїжджав таку велику дистанцію до обідньої пори. Зараз тільки за 15:02 я проїхав вже 105 кілометрів. Ну, щоправда, був хороший вітерець і спека практично відсутня. Зараз плюс 25 десь. Що не кажіть, біля океану їдеться набагато краще, набагато легше. Нуакшот з перших хвилин відкрився мені як дуже брудне і хаотичне місто. Я не пригадую у своїх подорожах будь-якої іншої столиці, яка бодай наближено виглядала так, навіть в самісінькому центрі. І цей факт вразив мене ще більше, коли я дізнався історію міста. Виявляється, будівництво Нуакшота почалося з нуля лише 70 років тому. На той момент Мавританія щойно здобула незалежність від Франції, але не мала на своїй території жодного міста. І столицю почали будувати на місці одного із сіл. Тож мені справді здається дивним, що, будуючи з чистого аркуша за одним великим проєктом, вони одразу створили Нуакшот ось таким. Ну а що? Так виглядає центральний проспект Нуакшота. І окрім бруду і хаосу, тут існують і інші речі, які вражають. Ось, наприклад, для молитви цих людей на півгодини була перекрита одна з центральних вулиць. Під час намазу люди просто групами сідають на вулиці прямо, перекривається вулиця, вони моляться на своїх килимках, потім забирають килимки, встають і йдуть далі до роботи. І під час молитви ви не знайдете працюючим жоден супермаркет, наприклад. Я вже кілька проїхав, мені сказали, ні, зачинено, зачекай хвилин 10, вони вже закінчують молитву і приходять знову відкривати. І так кожен день вони працюють. В Нуакшоті я мав вирішити питання наступної візи, тож зупинився на кілька днів у готелі. Це точно один з найдешевших готелів, які мені вдалося тут знайти. Я блукав вулицями, може, години-дві, напевно. Тому що Google показує лише дорогі готелі, мінімум там 30-40 євро і вище. Для мене це за висока ціна, якщо чесно. І отже, я знайшов ось цей. Виглядає він на свою ціну, виглядає він дуже дешево. Ось таке ліжко з зачовганими одіялами, зачовганими подушками, наволочки, які не пралися, я думаю, рік. На матрас краще не дивитися, ну хіба що з краєчку, ось так от. Холодильничок. Але великий плюс – це те, що є туалет і душ. Щоправда, без теплої води, але відсутність теплої води в Сахарі – це ж взагалі не проблема. І от чого я не люблю – це коли нема вікна. Тут його нема, але зате є двері. З таким от трешовим видом на центральну вулицю. Там вдень був ринок, наскільки я розумію, і завтра він буде. Ось там Осло їде. Коштує це 600, як же ж їхні гроші називаються? Огія. 600 огій. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Що ж, друзі, я вже кілька днів тут в готелі в Нуакшоті. А оце моя хатинка. Я, звісно ж, завжди в наметі ночую. Поставив її, тому що комарі тут ввечері. Не здуріти від цього перебування багатоденного в такому прекрасному приміщенні, як цей готель. Допомагає лише робота над двоколісними хроніками. Працюю і очікую візу в Сенегал. Вже подав документи і завтра маю забирати і рушати далі. Ну а зараз ранок. Я виходжу традиційно, вже дуже звично шукати їжу на вулиці. І дуже звично і традиційно. Я вже знаю, що я її не знайду.
Справді, дуже обмежена кухня і рідкісні ресторани – це те, що також мене здивувало в Нуакшоті. З вуличної їжі тут доступні переважно смажені пончики в кількох варіаціях. Їх я їв практично постійно. Аби знайти щось інше, мені доводилось ходити чимало, особливо зранку і ввечері. Ви не повірите, сьогодні мені вдалося знайти дещо інше. Це смажена рибка з овочами. Ось вони так кладуть на листочку з журналу. Але все ж таки з пончиками. Гостренька. Дівчина мене дуже лаяла, що я її знімав, не дозволила. Тож я зняв тільки рибку. Але зате двоє поліцейських, два різних поліцейських попросили їх пофоткати. Я не знаю чому. Зазвичай поліцейські мені кажуть, не знімай поліцію. Ну, але це ж Мавританія, тут все по-іншому. Тож в останні дні в Нуакшоті навіть смажене яйце я сприймав як диво кулінарії. Сьогодні мені пощастило, мені роблять яєшню, це круто. Іноді можна зустріти таких чоловіків або жінок, котрі на вулиці продають готові варені яйця, або ж вони можуть зробити яєшню прямо вам на ходу. Ну а інші чоловіки тим часом біля нього сидять, їдять, відпочивають. Зараз обідня пора. Ви звернули увагу, який оригінальний спосіб збити яйця. Просто в баночці. Сісти можна прямо біля нього тут. Тобто це і є таке фактично малесеньке кафе на дві людинки. Дві людинки на лавочці, а решта там сидять в загальному залі. Thank you. Шукран. Коштує це 40 огій, і це приблизно менше, ніж 1 євро, уявляєте? Ну, ще тут присутня опція попити водичку, яка знаходиться ось в таких от жовтих каністрах. Вона безкоштовна для клієнтів кафешки. Її можна попити з загального горнятка, котре прив'язано до однієї з каністр. Ось так вона виглядає. Ну, я би скористався цим, якби я справді був спраглий, в мене не було власної води. Зараз в мене вода є, тому я не буду пити з цього горнятка. Іноді тут можна купити ось такий от чудовий напій, але жінка, як завжди, ховається, щоб не попасти в кадр, не дай Бог. Напій цей роблять вони з різних складників, переважно фруктових, і виглядає, що це натурально. Дуже смачно, до речі. Зазвичай вони з льодом, тому що тримаються вони в холодильничках таких маленьких. І це насправді єдина штука, яка може вас врятувати від шаленої спеки. Я ще розбавляю з водичкою, тому що вони достатньо солодкі і достатньо концентровані. Їду забирати сенегальську візу. Сенегальське консульство ось тут воно знаходиться. Доволі дивне місце, як на мене, серед пустиря, серед сміття. Ну, але це їхня справа. Успішно отримавши візу, того ж дня я покидаю столицю Мавританії. Я купив собі продуктів, деяку їжу вже на виїзді з Нуакшота, але фактично майже кожна вулиця в Нуакшоті – це є ринок, це суцільний ринок. Як я закінчу подорож по Мавританії і потраплю в Сенегал, дивіться в наступному відео.